28 вересня пройшло чергове засідання виконавчого комітету, під час якого додатковим питанням було термінове створення комісії з обстеження пам'ятки архітектури торгові ряди для подальшого прийому передачі на баланс комунального підприємства Парк імені Тараса Шевченка. Також були проголосовані питання, які дозволяють продовжувати роботи щодо зелених насаджень у громаді та демонтаж мафів.